матір, вона втратила. А ти, знайдеш собі іншого. Суспільство каже, ти ніхто. Відвертаються найближчі люди. Гроші отримала, живи собі, кайфуй. Майже 2 роки добивалась пенсію. Пройти оцю паперову бюрократію. А в цей час хтось уже порахував, що ти вже мільйонерка і вже тобі заздрить. Всі відмежовуються від нас. Бо ти залишаєшся сам. І ми віддали би все і навіть більше. Ми перестали боятись цього засудження. Саме це мене і витягує. Знайти якусь вищу мету і в неї вкладатись. Сьогодні вранці я гортала стрічку у Фейсбук і дивлюсь наші жінки загиблих героїв. Дуже багато дівчат пишуть про свої відчуття, про свою біль на власних сторінках. Якщо 2 роки назад ми ховались, і ми це робили тільки в нашій закритій спільноті, тому що суспільство не розуміє, тому що коментарі по типу «досить вже негативу», «скільки можна», «навіщо ви нам стрічку псуєте». Наразі я помічаю, що цього менше. Можливо, тому що ми перестали боятись цього засудження, але над цим ми працювали дуже довго. Ми дуже довго пояснювали одна одній, що ми достойні дружини своїх героїв. Ми маємо нести пам'ять, ми маємо про це говорити, про те, що ми відчуваємо. Тому що якщо якась тема залишається непроговореною, на жаль, вона вилазить потім всередині хворобою. І одна із, мабуть, самих великих проблем наших, які ми зіштовхуємося після втрати, це невисказаність. Коли тебе ніхто не хоче слухати. Ти втратила, ти розірвана на шмаття, тобі хочеться говорити, тобі хочеться, щоб тебе зрозуміло, тобі хочеться, щоб тебе обняв цей світ, а цей світ, навпаки, тебе просто відторгає. І дуже багато саме жінок зіштовхуються з тим, що суспільство каже, ти ніхто. Ніхто в сім'ї, ніхто в суспільстві, ніхто для друзів. І це дико. І про це хочеться зараз поговорити, бо це дійсно проблема. Це дуже тяжка проблема, з нею зіштовхується кожна, особливо дружина, тому що у нас в суспільстві нас виховували на тому, що є матір, є батьки, і це саме страшне, що може бути у будь-якої жінки, це коли помирає її дитина. І наше суспільство не завжди, але більше готово підтримувати матір, але не сприймає, що у дорослого чоловіка була сім'я і була дружина. І дружин починають засуджувати, дружин починають, коли вона намагається говорити, що для неї це величезна трагедія, це людина, яка була її всесвітом, це її сім'я. І суспільство намагається їй сказати, що, от матір, вона втратила, а ти, знайдеш собі іншого, наприклад. Або починають аналізувати, підстроювати під свій світогляд, як вона має жити надалі, як вона буде жити надалі. І її почуття взагалі знецінюються. І ті ж дописи, які раніше робили дівчата, дуже рідко робили дівчата, бо дійсно починався хейт. І намагались мовчати, бо ти ж знаходишся в такому стані, дуже важкому стані, тобі взагалі важко говорити. Але ти хочеш про це говорити, ти хочеш донести, що твій чоловік був не просто героєм, це такий, я не знаю, мужність, героїзм,
йти туди. Навіть якщо ти не йшов туди самостійно, але ти та людина, яка була там, була на війні. І це настільки, для мене це просто сверхлюди, які там знаходяться. І ти хочеш про це казати. Ти хочеш показати, що навіть сама звичайна людина, там, не військовий, не якийсь там, там відома якась людина, просто сама звичайна людина, яка жила звичайним життям. Але він герой. І ти хочеш про це казати, а суспільство тебе відштовхувало і казало, що ти кого говориш? Не потрібно. Мовчи. Ти мовчи. Яке в тебе горе? От у матері горе. І спочатку дійсно було дуже важко говорити, і дуже багато людей закривалося, дуже багато дівчат закривалося, тому що їх знецінювали. Навпаки, хотілося, щоб тебе чули, хотілося, щоб люди розуміли, що ти важлива людина в його житті. Одна із самих важливих людей в його житті, бо це ваша сім'я. Що це так само горе, безумовно, для матері. Це страшне горе для матері. Але це і горе для дружини. І не можна поділяти, що у одних горе, у інших не горе. І нам потрібно, я не знаю, вчити, мабуть. От дівчата починали писати зараз, сміливіше починають писати дописи дійсно на своїх сторінках, говорити, кричати про це. Бо потрібно, я не знаю, може навчити, виховати у людей розуміння, що це горе для будь-якої людини, яка втратила. Дитина – це батько, матір, сестра, брат і так само дружина. Вона не кровна родичка, але вона дружина, вона його сім'я. Виховувати толерантність. Так. Тому що, так, дійсно, хотілося б, щоб якраз таки сім'ї в цей важкий час єднались, гуртувались. Втрата для матері, так, вона сама важка. Для жінки це теж важко, тому що це минуле, це майбутнє, це діти. Я взагалі не уявляю, коли ти втрачаєш і в тебе на руках 2, 3, а в нас вже є випадки в спільноті, що 5, 6 дітей. Так. І чоловіки добровольцями пішли воювати. Добровольцями. Вони могли залишитись вдома, але ні, вони пішли. І жінка залишається, це така купа страху, це розірвана душа. І як можна в цей момент сказати, що їй не так болить, як комусь? Я вважаю, що взагалі варто припинити міряння болем. Це... Припинити міряння болем. Не буває такого, що комусь гірше, а комусь краще. Тим паче при втраті. Навіть будувати своє спілкування варто не з слів «та ладно», що там тобі, ось комусь гірше, а варто зі слів «я навіть не розумію твій біль, мій він інший, твій зараз такий, але мені хочеться обійняти тебе». І, на жаль, це одна із самих популярних тем була нашої спільноти, що саме друзі перестають спілкуватись, просто щезають з життя. У мене так вийшло, що я буквально тільки переїхала в Київ, і я ще не обзавелась друзями так, щоб їх було багато. І мене підхопили Вовини друзі.
І це все люди свідомі, ті, які з 14-го року або волонтерили, або воювали, і вони для мене стали точкою опори. Вони підхопили мене, підтримали батьків, і ми згуртувались всі разом. І для нас важливо говорити про Вову всім разом, бо всі пам'ятають його добрі вчинки, всі пам'ятають, як він вмів дружити. І саме це нас і сплотило, а не роз'єднало. Є друзі мої, які, на жаль, з мого життя щезли. Просто і я не можу їх засуджувати, тому що я не знаю, як би я в цій ситуації поступила. Але деякі люди не вміють підтримувати, і їм здається, що якщо вони просто будуть мовчати, то цим вони, це краще. Бояться сказати щось не так. Краще дійсно я промовчу, чим я зроблю боляче, зроблю гірше. І навіть, я можу сказати сама за себе, що я людина, яка втратила і батьків, і чоловіка. І, тобто в моєму житті багато було втрат. Але при цьому навіть мені важко людині щось сказати. Бо може ще з того боку, що я розумію, наскільки всередині людині тяжко. І що б ти не казав, ти йому не допоможеш. Дійсно, крім того, що ти можеш вислухати, якщо потрібно, просто посидіти мовчки поруч, показати, що ти взагалі тут, і якщо потрібна будь-яка допомога, ти, як то кажуть, на підхваті, можна так сказати. Плече підставиш, так? Да, ти підставиш плече. Все. Це я розумію, тому що я втратила, і я би хотіла, щоб до мене було таке відношення друзів, бо в мене була тиша просто. Друзів. Да. І Женіних друзів, і моїх друзів. Є люди, які навіть жодного разу, майже за 3 роки, нічого не сказали, а були дуже близькими друзями. Я би хотіла, щоб навпаки, хоч якесь слово, хоч там якийсь дзвіночок, хоч щось, бо ти залишаєшся сам. А ще коли від тебе відвертаються найближчі люди, не тільки друзі, а найближчі, там, сім'я, наприклад, родичі, да? То, що ми казали до цього, то хотілося б, щоб були люди, які тебе, може, вони не розуміють твого болю. І дай Боже, щоб вони ніколи не зрозуміли, не відчули цього болю. Але які б могли тебе підтримати хоча б там якимось словом. Не засуджувати, не казати тобі, що робити. Бо крім тебе ніхто не знає, як найкраще тобі потрібно робити. Коло друзів дуже важливе, тому що це те коло підтримки, на яке ти можеш спертися в першому етапі проживання горя. І важливо, щоб вони не відвернулися від тебе. На моєму прикладі, мені друзі дуже допомогли. Тобто це були ті люди, які мене кудись тягнули, ідемо прогуляємось. Вони не дали мені заглибитися в свою біль так, щоб я не могла з неї вийти. Тому, якщо ви не знаєте, ваші друзі не знають, як підтримати, тому що ми не стикалися іще з таким. І друзі не стикалися, і рідні не стикалися. І ми навіть не уявляли, що з нами це станеться. То важливо просто надати підтримку. Що я можу для тебе зробити? Чим тобі допомогти? А хочеш, я прийду, принесу дрова. Так, як одна із дружин каже, ти знаєш, прийшли друзі і накололи мені дрів. Тобто це підтримка, мовчки, не питаючи. Да, не питаючи, да. Це підтримка від батьків. Мені знову ж таки з цим дуже повезло, тому що
Мене батьки дуже сильно підтримували, мене підтримували мої рідні, мої друзі. І, як кажуть, біда фільтрує зразу друзів, то в моєму випадку, дякувати Богу, я не відфільтрувала друзів. Тобто, в принципі, всі, що були, вони лишилися. І деякі, які були просто знайомі, там дехто пропав з життя, але переважно оце та підтримка, яка витягує на тому першому етапі проживання горя. А от вони тебе запрошували кудись прогулятись, Так, пройтись? Так, Ти звичайно, були випадки, коли ти відмовляла? ні. Завжди знаходила сили? Так, щоб, наприклад, для прикладу, вони мене покликали гуляти на місцевий стадіон. Мгм. Вони кажуть, ми не знали, як ти відреагуєш і чи ти захочеш. Тому що зібралися вони всі, з чоловіками. А я перший раз, це було, мабуть, місяць після втрати, як загинув Андрій. Він загинув 1 квітня 22-го року. І це ще дуже малий термін. І я прийшла, звичайно, зразу мої очі шукають мого чоловіка. Я розумію, що всі чоловіки є, це боляче, але я в очах бачу підтримку друзів. І вони мені не дали заглибитись в якісь такі емоції свої. І мені це допомагало. І важлива підтримка друзів, насправді дуже важлива. Звичайно, що не всі друзі можуть зробити максимально для тебе, але запитати, чим я можу тобі допомогти. Просто піти на каву, просто пройтися містом ввечері, зранку, просто прийти в гості, принести маленьке тістечко, просто завести дитину в школу, якщо ти встала і ти просто не можеш, бо в тебе морально немає сил. Оце підтримка. Це та безумовна підтримка, яку хочеться інколи не просити про неї. І хочеться говорити. І хочеться говорити. Згодна? Говорити, тому що це важливо говорити, і ми хочемо говорити про своїх коханих. Перші місяці мозок відмовляється вірити в те, що сталося. Ти навіть не розумієш, як це так. Ти кожен ранок прокидаєшся, і кожен ранок ти відкриваєш очі і не віриш, що це сталося. І хочеться говорити, хочеться згадувати, хочеться доторкнутись, щоб повернути. Повернути, так. Так, щоб повернути цей час. І дуже добре, коли є люди, які готові послухати і навіть підтримати. Це ж не означає, що ми маємо постійно говорити і плакати. Так. Згодна, Це згадувати, навіть, це пожартувати. в компанії згадати. Це не тільки про горювання, це і про гарні спогади, що твої друзі згадують твого чоловіка, згадують друга, яким він був другом, яким він був колегою. І ти це чуєш, і дуже тепло на душі стає. Ти розумієш, що його пам'ятають, тому що для нас важливо, щоб пам'ятали. Пам'ять живе доти, доки ми пам'ятаємо. І доки ми її несемо. І доки ми її несемо. Мені прям сильно хотілося, щоб мені розказували про нього. Яке було, бо є ж друзі, там його друзі, наприклад, які з ним давно, ще за часів, коли нас не було, да? І мені дуже хотілося дізнатися, а як було в нього життя до цього, а як друзі до нього ставились, говорили своє бачення, якою він був людиною, яка у вас була сім'я. Дуже хотілося. А от знаєш, про що зараз подумала, коли людина жива поруч, і вона тобі може розказувати історії про минуле, і ти можеш навіть їх слухати впівуха. Щось зайшло, вийшло, і це здається, що це не має значення. Так, у нас же є сьогодні, є потреби дітей в школу, в садик, накормити, будинок купити. І ти такий, да. А коли ти втрачаєш, настільки багатогранно ти починаєш бачити свою кохану людину. І діставати ті спогади по маленькій краплинці, діставати їх десь там з тої пам'яті, як ти кажеш, вже ніби ми це не надали значення, але ці спогади, ми за них просто чіпляємося. І все стає важливим. Все стає важливим. Кожна дрібничка, коли ви виходили на двір, як брав за руку. Або коли їдеш в машині і цілує тобі руку.
Або кожна зморшечка, ти її згадуєш і чіпляєшся за ці спогади, щоб вижити в першу чергу. Так, згодні, цілком згодні, тому що для кожної зараз ми живемо спогадами. Це так і є. Ми зараз запитати кожну із нас, ніхто не згадає щось погане. Тобто завжди якісь були нюанси сімейні в кожного там дрібнички. Але ми чіпляємося за ці спогади хороші, за відношення. Ми згадуємо, як це було, коли ми йшли разом, ми тримались за руку, а він мені відкривав двері в машину. І я, сідаючи в машину, завжди згадую це, тому що всі 11 років подружнього життя мені мій коханий відкривав двері в машину. І здавалось би, це мало би бути в перший період після весілля, але він такий. І кожна згадує ті теплі моменти, які вони провели разом. І це нам допомагає зараз жити просто. І знаєте, дуже дико, коли починають ставити на один рівень із цінністю життя гроші. О, це взагалі. Це настільки показує рівень нашого розвитку суспільства. Стільки випадків. Згодні? Так, звичайно. Це мабуть, одна із головних проблем. Те, що чомусь люди вважають, що будь-які гроші, навіть дуже великі, замінять тобі живу людину. Так, і вони думають, що ну що тобі, ти ж гроші отримала, живи собі, кайфуй. А коли ти їм кажеш, а давайте місцями поміняємося, давайте ви так, як я, покайфуєте. Ображаються. А такі ні-ні. Тобто ви хочете, щоб у вас був чоловік і були ці гроші, а так не буває. Ми втратили, і ми віддали би все і навіть більше, аби повернути життя до. Тому що воно поділилося до і після. Але чомусь всіх дуже цікавить фінансова сторона цього питання. І це дуже болюче питання в суспільстві, тому що настільки воно стало меркантильним, і настільки оце питання про гроші знецінює все, що в тебе було за плечима з своїм чоловіком. Так? Воно знецінює і героїзм поступків наших чоловіків, тому що людина пішла на фронт воювати і віддала життя. І я вважаю, що суспільство має подбати про сім'ю героя, захисника, військового. Навіть якщо він, от знаєте, мене зараз дуже часто я зіштовхуюсь з тим, що загинув не на полі бою, воював з 14-го року, наприклад, да? І купа болячок, куча проблем зі здоров'ям. І прийшов у відпустку додому, серцевий напад, або попав в аварію, або ще щось, і все, з сім'ї взагалі немає ніяких виплат, немає ніякої допомоги. І відповідь, він же ж не на полі бою загинув. Потім це болюче питання, так він же ж не на полі бою. А те, що віддане життя заради безпеки, щоб каву сьогодні пили в кав'ярнях, щоб могли собі в ресторани ходити, на концерти ходити, жити звичним життям. Це знецінення подвигу, це знецінення вкладу людини в те, щоб інші жили. Люди не хочуть занурюватися в біль. Вони чомусь, зараз таке питання в суспільстві, що зараз і так достатньо тривоги, вибухи, смерті, всі відмежовуються від нас. І не хочуть, і вони не хочуть занурюватися. І цим самим вони нас дуже ранять, тому що тим самим вони до нас виказують свою не то, що неповагу. Ми не потребуємо особливого ставлення, я про це. Нам просто хочеться знати, що ви мене просто ви поважаєте за подвиг мого чоловіка, тому що він загинув, віддав своє життя, а ти зараз тут стоїш, живий, здоровий, у вас є сім'я, ви ходите гуляти з чоловіком за ручку з дитиною, я теж би так дуже хотіла, але прошу,
мати повагу і мати толерантність до нас. Так. Так, особливе ставлення, ну, дійсно, воно може і не потрібно. Ми, ну, скажімо так, якщо зовсім чесно говорити, не кожна жінка квіточка, Ну, звичайно. і вона не у кожної різне життя, різний характер. І від того, що вона втратила чоловіка, це не її досягнення, да, героїзму, не її досягнення. Але повага, тому що це жінка свого чоловіка. Це вибір чоловіка. Повага в суспільстві має бути. І коли ми приходимо, вибиваємо алеї пам'яті, коли ми вибиваємо дошки пошани, не нам пропонують, Так. давайте зробимо. А ми гуртуємося, ідемо один раз, нам кажуть, не на часі, ідемо другий раз, кажуть, що немає коштів, ідемо третій раз, нам двері не відкривають, і при цьому асфальти луплять на стадіонах, ну я зараз умовно Так, кажучи, так? І ти розумієш цю несправедливість, ти розумієш, що просто-напросто цей героїзм, кому він потрібен. Він потрібен нам, бо ми розуміємо, і потрібен тим, хто на фронті, тим, хто дотичний. А ті люди, яким це не потрібно, я не знаю, як достукатись. Дуже важко, бо вони чомусь вважають, що наші герої, які всі хлопці абсолютно, їх потрібно вшановувати лише по певним датам. І лише на кладовищі, виключно на кладовищі, бо не дай Бог, алея буде в центрі міста, важко людям ходити, і, як вони кажуть, деякі навіть в коментарях пишуть, от я люблю гуляти в центрі міста, і в мене таке відчуття, що я йду по кладовищу. Вибач мене, скажи дякую, що ти ходиш, що в тебе є руки. Це просто лишнє нагадування кожному ціну сьогодення, ціну того, що ви їздите відпочивати, ви проводите час разом, ціна кожного ранку. Так. Це та ціна, це меморіали в центрі кожного із міст. Кожного. От куди не приїжджаєш, ти бачиш в центрі міста, і навіть у нас в Рівному величезна алея, величезна в центрі міста, стільки портретів. І коли ти сидиш в машині, проїжджаєш повз, а на тебе дивляться обличчя хлопців, і ти розумієш, це квіт нації, це такі молоді люди, які могли в цьому місті, в будь-якому іншому робити тотальні зміни, але їх немає. Зараз моє відношення до алеїв пам'яті зовсім помінялось. І коли я бачу в якомусь місті, я обов'язково зупиняюся і дивлюсь. І я дивлюсь не просто на фотографію. Я просто навіть уявляю, що за кожною людиною зараз сумує мама, тато, діти, батьки, дружина. Найбільш гірко, коли дивишся 19 років, 22 роки, ти розумієш, що у цих хлопців, скоріш за все, і сім'ї не було. І ми, мабуть, настільки вже адаптувались до війни, що людям вже не хочеться нічого. Але війна продовжується. Війна продовжується, і потрібно розуміти, що це вже є в нашому житті. І це важлива дуже тема. Не можна сказати, ну, це тяжка тема, і, звичайно, не дуже хочеться говорити постійно про щось тяжке. Але воно вже є, від нього нікуди не дінешся. І потрібно, може адаптуватися, суспільство адаптуватися, що у нас дуже велика кількість загиблих військових, Так, ми чоловіків, жінок. Їх дуже багато. Це не одна-дві людини. І вони вже війшли в наше життя, і нам потрібно це поважати. І нам потрібно зараз навчити, от скільки ми можемо, будь-якими шляхами, методами донесення до суспільства стосовно навіть тієї ж алеї слави, як себе поводити. Хтось проходить повз, але ми б хотіли, щоб вони заглянули на цю електронну дошку і погортали, і почитали, щоб вони поцікавилися історією того чи іншого героя. Це повага, це про повагу. І потрібно вчити людей, як себе
в такому випадку поводити, що потрібно прихилити або просто зняти кепку, коли ти проходиш. Це Мгм. шана, це про вдячність цим хлопцям, які тут знаходяться. Це треба вчити також і дітей, школярів. обов'язково. А ти вчора розказувала про якийсь альбом пам'яті, який знімали. Можеш розказати це? Це було, от ми вчора мали зустріч з очільницею так, жіночого фонду, керівник вона, менеджер, так? Це, Представниця. так, Український жіночий фонд за його підтримки в Рівному. Авторкою Оленою Медведєвою, це дуже чудова письменниця, авторка, вона запропонувала зробити альбом пам'яті «Герої Титани» називається. Потужна назва. І в ньому зібрані 6 історій захисників з Рівненщини. З кожною вона провела інтерв'ю, і це було настільки чуттєво, і це було дуже легко. Вона задавала питання, ми відповідали, от життєві історії розповідали. І ці історії були записані нею в цьому альбомі з Це фотографіями. електронний якийсь альбом? Ні, це паперовий. Ага. Мгм. Це паперовий, і була проведена презентація. І для чого воно було створено? Для меморіалізації пам'яті, щоб пам'ятати, щоб ці книжки були в бібліотеці, у школі, щоб вони були у фондах будь-якого міста, тобто де ми можемо їх розповсюдити. Бо це та пам'ять, яка залишиться написана. Це не просто слова чи там якесь відео по QR-коду, це паперовий носій пам'яті. Ми ніколи не переможемо, якщо не будемо шанувати загиблих. Так, тому що потрібно розуміти, що ці люди віддали найцінніше. Дуже болюче питання стосовно цього – це навіть ті ж самі пільги, банально, так? Ми всюди бачимо, що це 50% для військових знижка, там ВПО знижка. Ми себе, як сім'ї полеглих, в цих переліках не бачимо. Як ми теж вчора говорили, так, застарілі положення, застарілі приписи. Чомусь уже на 3-му році війни не вносяться ніякі зміни. Куди б ти не прийшов, чи це музей в Кам'янці-Подільському, так, там є такий музей, мініатюри, та будь-де, неважливо. Немає нас. І я розумію, що нас немає. Нас не вважають соціальною категорією, тобто получили гроші, платіть по повній. Я називаю це відпрацьований матеріал. З нас вже Наші нічого не чоловіки возьмеш. віддали найважливіше, їх немає. Мгм. Ну, воно насправді є, але воно чомусь не по всій Україні. І це Це суто справа кожного підприємця. Хтось вирішив, Да, так, да. я даю, інший, ні, немає. Куди б ти не І я розумію, що це приватний підприємець, я не можу їм диктувати, це його правила. Але це знову ж таки про повагу. Да. Якщо ти вніс нас в цю категорію, знову ж таки, ми не потребуємо особливого ставлення, але оці моменти ми розуміємо так, що ми є і нас приймають. Що мої діти – це діти напівсироти, які не мають Да, в тата, якого немає що в мене тата, да. немає чоловіка, я сама. І повірте, не кожна має навіть на даний момент, хтось не отримав, хтось не може добитися по 2 роки цієї допомоги, цих виплат. Це все в кожного індивідуально, і хтось навіть не має коштів зараз. Вона би хотіла повезти дитину в аквапарк, але вона не може, тому що немає ні пільги, ні знижки їй. Це дорого, наприклад. Був випадок, одна з дівчат писала, їздив в маршрутці, одній тій самій маршрутці на кладовище. І показує посвідчення, а водій каже, ну тобі не соромно, тобі що, не можеш заплатити 10 гривень? Так, от і я про це. І, а може не може? А може дійсно не може? Ну, у нас же ж люди не розуміють, що виплат вони почули на початку вторгнення 15 мільйонів і думають, що їх платять всім. Але вони не розуміють, що, по-перше, не всім. По-перше, далеко не всім. 15. Що добитися дуже важко. І вони думають, все, оце, розбагатіли, і тут ще якісь їм знижки, якісь там акції, щось їм ще потрібно давати, де скільки можна давати. Але це дійсно не про повагу.
не про розуміння взагалі дійсності, реалій ті, які відбуваються. Ну так, насправді 15 мільйонів діляться на всю сім'ю. Це не Так. кожному по 15 мільйонів. Я не знаю, в які пропорції діляться. Ділиться Діло рівними в- частинами на на всіх всіх. спадкоємців. Тобто, якщо є двоє батьків, є дружина, є двоє діток, ділиться на 5. 5 дітей, Якщо є 6 тільки дітей. дружина єдина, батьки, наприклад, Мгм. немає, тобто ділиться на спадкоємців. Це до уваги не беруться брати-сестри, це тільки перший ступінь споріднення. Ну, тобто, Мгм. Але є одне але. До цього ще й треба дійти. О, Так, це дуже Зібрати важко. документи, наскільки я розумію, що зараз взагалі стає все важче і важче. І створюються, створюються Так. умови і ситуації такі, що ти через одну довідку можеш рік або 2 взагалі навіть не оформити. От я Так. дивлюся, що зараз є малозабезпечені, багатодітні сім'ї полеглих героїв, які кажуть, я вже рік не можу оформити, і мені навіть пенсії ще немає Мгм. дітям. От, ну, ти ж зіштовхувалась теж Да, з я бюрократією. зіштовхувалась, я змогла оформити пенсію дитині через 21 місяць. Це майже 2 роки. Це Ти майже 2 оформлювала роки. пенсію дітям. Да, і при тому я змогла оформити лише одній дитині, тому що в нас є дитина, яка моя від першого шлюбу, якій так само положені і пенсія, і статус, і виплати, але в ТЦК, в соцслужбах кажуть, ні, не положено. Не говорять, що да, ти маєш право, тобі потрібно такі-то документи. І Не знають ні. чи не хочуть? я не знаю, і одне, і і інше. одне, і інше. Оце у нас величезна проблема в країні, що у нас немає чіткої інструкції Єдиної, єдиної. системи, що потрібно робити. Вона є умовна. Але у нас навіть в тому ж ТЦК не знають чітко, що потрібно для того, щоб оформлювати. Ми дізнаємось самі це. Самі Да. спілкуючись Наприклад, то, що назовні. моя дитина від першого шлюбу має право на пенсію, виплати, я дізналась від дівчинки з спільноти, в якої так само така ж ситуація. І вона подавала на суд, а їй суддя сказав, а навіщо ви подаєте? Є постанова, Мгм. що ви маєте право, дитина має право на пенсію. І дитина має право на статус. Так, але для того, А щоб вона його подає в отримати, суд. Адвокати говорять, да, давайте в суд. Адвокати кажуть, А дайте коштує, нам да. 10% 10 від чи 3% виплати. колосальні від гроші ОГД, просто. тобто такі суми Мгм. колосальні, що це просто став бізнес на вдовах, як Да. вони І так, і кажуть. як ви вибороли? Да, Через постанову. Так? Я прийшла в пенсійний, кажу, так і так. Вони кажуть, ні, тільки в суд подавайте. Я показала постанову, кажу, ось написано. Це постанова. Вони це закон. вибачились. Ой. Ну, йдіть, ми вам зателефонуємо. І перетелефонували і сказали, да, дійсно. Це при всьому при тому, що Так ми це кожна пройшло себе більше збирає по 2 років. частинкам, ми ще маємо пройти оцю паперову бюрократію, оце нерозуміння в очах працівників Давай назвемо ТЦК це і про соцслужби. приниження. Це Це- приниження, так. тому що ти приходиш в таку установу, об тебе витирають ноги, не знаючи своїх Обов'язків, так. Тебе швиряють із кабінету в кабінет, і з тебе роблять повну дуру, вибачте, тому Да. що ти приходиш з постановами, а тобі кажуть, та ні, іди в суд, іди до адвокатів, іди туди, іди доказуй, іди вибивай, а в цей час хтось уже порахував, що ти вже мільйонерка і вже тобі Мгм. заздрить. Так. Ти в цей час розірвана в хламіну, ти маєш забезпечувати дітей, думати, за що їх кормити. Ти маєш якось протидіяти суспільству, яке вважає, що ти ніхто стала зненацька. На тебе тисне ця бюрократія, цей біль, це горе. І хтось каже, та нічого страшного, ти собі іншого знайдеш.
Так. Ну так. І дуже це важка тема в плані того, наприклад, якщо батьки залишаються достатньо зрілому віці, які, ну, ми всі не юристи, ми всі просто звичайні люди. Більшість з нас взагалі до військових ніколи не мали відношення і не знають, як це все відбувається. І коли, ну, якщо ти дружина, да, ти так, більш, як це, слово забула, гнучка. Угу. Ти можеш там, в інтернеті подивилася, там в когось Запитала. запитала. Да. А коли це, наприклад, в якомусь там селі мама або батько, які взагалі нічого не знають, і вони приходять та сказали, там, що мені на пенсію, там, підвищити пенсію. Так. Ми не знаємо. Та Знаєте, ні. зараз дуже, я дивлюся, взагалі популярно людей дезінформувати Да. і робити так, щоб вони навіть не боролись за ці виплати. Да. Приходить лист, у вашого сина знайшли алкоголь в крові, така-та норма, виплати не положено. Так. А вона в той час каже, він в мене в лікарні лежав. Або, Він не міг бути так, з або проміле. кажуть, та він Просто. взагалі не п'ющий. Так. І я з ним розмовляла за 10 хвилин до загибелі. Я з ним розмовляла, я його бачила по відео, наприклад. І що відбувається в цей час? Батьки опускають руки. Їм не хочеться навіть зв'язуватися з цією бюрократичною машиною, бо їх син, їх рідна кров, людина, яка віддала життя, з нього роблять алкоголіка. Так. Зумисно, щоб не платити кошти. Та батькам вже не потрібні кошти. І це Батькам звичайно. жити вже не хочеться. Вже не хочеться, їм не звичайно. треба ті мільйони. І що, підуть боротись? Не підуть. Хтось піде, а хтось не піде. Хто знає, знаєш, як когось, хто підтримує, Так, хто має знає до якісь когось інструменти, підтримку. має Так, можливість знайти людину, тому що питання про людину в місті і в селі це взагалі окреме питання. Людина з села або з якогось прочитала, містечка. добре. Ой, це ж треба десь знайти юриста, адвоката, це проконсультуватися, це дуже велика проблема. І вони дзвонять до кого? Якщо вони когось знають, це, наприклад, було так і в мене там на першому році втрати, до мене, мабуть, 5 дзвонило людей в нашому місті і питало: Ір, а що робити? От як ти робила? Що треба робити? Мгм. Тобто вони не куди нам іти? От буквально поховали і кажуть: а що далі? Куди йти? Якби не спільнота, дівчата, я думаю, що у нас взагалі по цей інформаційний вакуум, він би страшний був би просто настільки невиносимим, тому що одна ділиться з другою, а цих ситуацій, проблем, підпроблем, їх просто мільйони, і кожна, все має начебто бути всі документи по стандарту, але там одне, там друге, там третє. Якби одна одній не радила, я думаю, що половину б і не добились результатів. А ти в результаті майже 2 роки добивалась пенсію. Тобі потім нарахували за ці 2 роки чи почали? Ні, не рахували. Нараховують не більше 12 місяців до. А до цього я тобі скажу, я зараз знаходжусь на тому етапі, де мені нарахували пенсію, нарахували дуже маленьку. І коли я дізналася, що це не норм, така пенсія, тому що зазвичай не прийнято серед дівчат говорити про фінансово, тому що кожен мав інше звання, служив, різний термін, у всіх різні параметри, скажімо так, різне грошове забезпечення, різні звання. Тому, але вже тема за це зайшла, і мені кажуть дівчата: Іра, так не може бути, це не може бути. Не І може. це ти дізналась через Так. скільки? Через 2,5 роки, тому що я цим зараз займаюся. Мгм. Я звернулася в пенсійну службу нашу, не місцеву, а обласну, військова, тобто військовий пенсійний. І кажу: так і так, перерахуйте мені пенсію. Добре, що там виявилось знайома моєї знайомої, вона просто в іншому відділі, але вона, скажімо так, подала це прохання. Подала прохання, так, щоб перерахували. Тому що я приходила, так, як то дали бумажку і все.
І що ви думаєте? Перерахували пенсію. І За минулий період теж. вона в 2 рази більша, ніж була, але за 12 місяців, як ти кажеш. Кажуть, це ми в можемо повернути тільки за 12 місяців назад. Але я звернулася до юриста. І зараз ми в процесі тому, що це все можна відсудити. Тому що в нам по тебе- закону це положено. Чому мої діти недоотримували із-за якогось недопрацювання працівника? Ну, в тебе Чому? трошки інша ситуація. В тебе помилка в нарахуванні пенсії. Але за місяць часу вони перерахували. І я впевнена, за цей місяць часу не військкомат, не військова частина не досилали ніяких документів. Мгм. Тобто чомусь хтось Помилка. просто не врахував певні параметри. Знаєш, людський фактор, Мгм. коли писали, то такі, ну, ви в нас таких, як ви, тисячі. Ну так, але коли в мене Помилка. загинув чоловік, початок війни, це зараз хлопців дуже багато, паперової роботи дуже багато. Звичайно, це все людський фактор. На початку трішки було з цим простіше. Тобто, чому спочатку не відбулося правильно це все зроблено, так? І мені юрист каже, що це можна все в суді. І, власне, дізналася, Тобто я ти це не від них, а від що помилка, спільноти, знову а ж таки, від інших, дівчат. від Так. інших жінок. А Так, в тебе от як було? знову ж таки той вакуум. І це можна відсудити все. І ми мусимо відсуджувати те право, своє законне право. Ми мусимо боротися за своє місце, за своє право на даний момент в суспільстві. Хоча насправді повинно бути Навпаки. так, що тобі подзвонили, сказали, принесіть ваші особисті Донесіть, чого не вистачає. документи, ваші документи. І напишіть заяву. Все, більше нічого. А у нас виходить, що ти частину вибиваєш документи, по військкоматам бігаєш, по пенсійним бігаєш. Мені здається, ти Це- багато військкоматів навчила працювати правильно, да? Бо ти Та, ну, ні. вичитувала всі Я про- постанови, закони, приходила підготована. І реально Да. ми скільки розмовляли, Люба каже, я приходжу, а вони не знають, і я їм показую, в інше місце приходить. Ну, Да, в ну, когось опуститься оце рука. ж Так? в спільноті дівчата. У однієї така ситуація, у іншої інша ситуація. Ділишся, ти починаєш аналізувати. Я в законах взагалі нічого не розумію. Я їх читаю, для мене це тарабарщина просто. Але ти змушений їх читати, ти змушений вникати. Формулювання слів, що вони мають на увазі. Бо від одного слова Хоч- у ВЛК Да, залежить дуже- просто все. Хоча Обов'язково, щоб було вказано, загинув при захисті територіальної цілісності. Якщо це не вказано, ти вже все. ти вже все. Все. Це Прольоті. просто Тобто людина. ми мусимо Да. чомусь знати, як правильно вони б мали би написати. Вибачте, Власне, ми прийшли, нам дали коли ти папірець. дружина ще діючого військового, ти вже наперед маєш розуміти, І все що знати. знати, готуватися, да, що Це бо страшне інакше в просто. той момент, коли таке трапляється, мозок відмовляється взагалі думати, тому що ти в глибокому стресі, в глибокому горюванні, і ти не сприймаєш інформацію, ти її читаєш, а вона наскрізь тебе проходить. Так і було, так. Але ж ти не можеш знати все заздалегідь, тому що ти віриш в перемогу. І кожен воїн, який іде на війну, він іде перемагати, а не помирати. І кожна дружина, яка чекає свого героя, вона чекає його живим, а не в Звичайно, троні. Звичайно, і навіть стосовно я за справедливість. Я за справедливість, за те, щоб ми справедливо отримали те, що чоловік Так, заслужив. не треба більше. Я за справедливе Дайте те, що відношення, положено. за справедливе ставлення, за справедливе сприйняття нас. Тобто цього ми хочемо, щоб це було Покличте якось... на нагороду. І коли даєте нагороду, покличте і батьків, І дружину. і дружину, і дітей. Я бачу, зараз дуже часто кличуть або батьків, або тільки дружину. Це видно А- індивідуально, мабуть, по містам, бо зазвичай, Ну, є такі зараз Так, випадки, є. і потім в сім'ї навіть через це виникають якісь непорозуміння. А чому? чомусь оце питання, я стикалася навіть серед дружин,
це питання, що батьки кажуть, це наша нагорода, і забирають. А коли дружина їм каже, що це взагалі дітей моїх, Да. то вони кажуть, ось хай буде в них корочка, а ми медаль заберемо. Тобто батьки хотіли взагалі забрати там. Це не на моєму прикладі, це я кажу на прикладі Таке часто, інших да. дівчат. Тобто медаль мають отримати навіть не та сама дружина, це спадок для дітей. Це їх тато герой, його відзначено, і це та сама пам'ять, яку вони передадуть далі. Передадуть своїм Тобто дітям. це не про дружину. Те, що вона отримала в руки, це практично, але насправді вона належить дітям. Ну, так. якщо вони є, звичайно. Але якщо навіть їх немає, потрібно батькам з дружиною доходити консенсусу в цьому питанні. Звичайно, завжди все на емоціях, там, можливо, сварки, різні моменти, але це треба, знову ж таки, обговорювати це питання. Є така ситуація стосовно того, що ми говорили, що при отриманні нагороди батьки, підходячи до тому, хто її вручає, пошепки говорять, що ти дружині не давай, ти нам давай, бо ми ж батьки. І в той момент настільки вони знецінюють дружину в цей момент, вона дружина. З того моменту, коли ваш син одружився на ній, він став її чоловіком, а вже друге він є вашим сином і він буде. Але потрібно поважати, що дружину свого сина. І якщо це нормально і можна дійти консенсусу, то нагорода, звичайно, повинна належати дружині. Ну, це по справедливості. І як відреагувала тоді дружина, діти? Вона дуже плакала. І в цей момент не вона втішала дітей, а дорослі діти втішали маму і казали: мам, не плач, не треба нам та корочка, нам не треба нагорода, ми знаємо, що наш тато герой. Чесно, це до глибини душі вразило, як так може бути. Я, наприклад, дуже багато таких ситуацій, ми ділимося завжди з дівчатами, і оце нерозуміння, несправедливість, оце таке ставлення батьків до дружини. Коли вона була дружиною твого сина, ще якось відносини були окей. Але коли він загинув, все, ти стала просто ненависною людиною, її починають ненавидіти, її починають всіляко від себе відштовхувати, перестають спілкуватися, ти стаєш непотрібна і ти стаєш ніхто. І навіть діти, внука не зупиняють, так? Не зупиняють, тому що тут уже пішла трішки і фінансова сторона. Багато дівчат каже, що до цього батьки особо не спілкувалися з чоловіком по святам, а тут вони стають, прям перші в усіх моментах. Ви знаєте, насправді, дійсно, це настільки делікатна тема, і вона делікатна з обох сторон. Тому що є дійсно ситуації, коли жінки перегибають палку. Звичайно, є. І є ситуації, коли горе застилає очі батькам, і вони починають відштовхувати невістку, відштовхувати дітей, на жаль. І знаєте, що тут до глибини душі торкає, тому що кожна свекруха, вона теж чиясь дружина. І вона теж чиясь невістка. І навряд чи їй би хотілося, щоб її життя доросле, сімейне, хтось так вмішувався, хтось таке робив. І дійсно, кожна ситуація, вона індивідуальна. Кожна сім'я, вона індивідуальна. І хотілося бби дійсно, щоб ми навчились, як суспільство, вести сімейні справи. Так, вести не з точки зору емоцій, з точки зору знецінення грошей, а вчились розмовляти, вчились домовлятись. Насправді, жодна нагорода, жодна відзнака не поверне нам хлопців. Не поверне. Можливо, було б добре, якщо б давали 2 нагороди. Одну батькам. І важливо, якби їй давали при житті, а не з цим надписом в дужках посмертно. Це Так. саме важке. І якби давали нагороду і батькам, і дружині з дітям,
це ж нічого не варте зробити, ну, той же самий дублікат. Я не розумію, в чому проблема, чому відзначають тільки однією. В чому проблема? Це матеріал, який можна купити. Так, бо батьки, зі сторони батьків, вони теж би хотіли мати, звичайно, і дружина хотіла би мати. І в цьому моменті треба знайти консенсус, який, як ти кажеш, мав би йти від держави дублікатом. Викликати або... на сцену, дати батькам, дати дітям, дати дружині, дати їм слово, щоб вони сказали в А не кінці приводом кінців. для розбрату в сім'ях. Так, а не створювати ці ситуації. Я ж думаю, ну, скоріш за все, це відомо всім про ці ситуації. Так, так. Да, це просто розбирайтесь самі між собою. Нас це не стосується. Ми створюємо цю ситуацію, але як там буде, нас не стосується. Дівчатка, що вам на різних етапах допомагало справлятись з горем? На першому етапі, на першому етапі, може, до півроку, потім рік і після року. Ой, до півроку нічого, мені нічого не допомагало. Я була в такій ситуації, що я була з дітьми за кордоном, і мені потрібно було думати, як створити для них нормальне життя. Школа, їжа, де брати гроші, де жити. І просто ти не то, що не думав, ти думав про це, але якось, може, це відволікало. Коли прийшов час півроку, коли тебе вже нагрібало, бо все одно думки залишаються, і ти ні з Горе ким не нікуди не ділишся. дівається. Мені не було до кого звертатися, мені не було з ким розмовляти. За кордоном нікого я не знаю. Поговорити про це було ні з ким, бо, як я казала, друзі якось зберігали тишу. Вони не знецінювали, вони просто... Дистанціювалися. Да. І мене спасала спільнота. Коли через півроку я попала в спільноту, я попала до людей, які такі самі, як я. І ділитися, говорити з дівчатами, як вони з цим справлялися. Потроху витаскувала, а потім ти мене запросила допомагати. Почалась трошечки допомагати з фонді. Адмініструвати, так. Адмініструвати, да. Якась відповідальність ще якась, окрім твоєї оцеї вакууму цього, твої діти, де гроші взяти, як нагодувати, щоб все головне було це діти, щоб в них було все добре. От. І потім подарунки діткам, може, фонд. І це дуже сильно допомагає, бо ти шукаєш собі сили допомагати іншим. Ти робиш таку велику справу. Ти знаєш, що це, особливо в мене така сама, мені здається, приємна функція – це подарунки діткам. Ці посмішки, ці світлі обличчя діточок, і коли ти дивишся, і тебе це підносить, тобі стає. Ти розумієш, що ти робиш щось дуже важливе. Ти даруєш світлі спогади діткам, ти даруєш оці відчуття, що про них хтось піклується. Незнайомі люди, да? Ми ж не знаємо один одного, по суті, отак от, да? Незнайомі один з одним. Але саме те, що ти робиш цю справу, важливу роботу, да? Як би тобі не було іноді тяжко, але це дуже важливо.
І саме це мене і витягує, і зараз витягує, не дивлячись на те, що майже 3 роки пройшло. Люба, менеджер проєкту подарунків діткам полеглих героїв від нашого фонду «Маємо жити». І вона відповідальна за те, щоб в місяць десь 150 діточок отримали подарунки на дні народження, на Миколая. Тому дуже важливо. Це дуже класно. Моя донька в цьому місяці отримала подарунок. Він прийшов на початку січня, але я його сховала і їй подарувала в день народження. Ну, звичайно, зробили фото, відзвітували. Очі щасливі, очі горять. І ця місія – це дуже класна місія, дуже. Часто дівчата кажуть, вперше моя дитина посміхнулась після втрати. Да, коли читаєш, пишуть, що ви не уявляєте, в мене дитина саме про це мріяла. Саме це хотів. Да, саме це хотіла. І ти думаєш, Боже, це, мабуть, якесь, я не знаю, Чудо. з неба йде. Супер. Що тебе спасало на різних етапах? Відверто скажу, на першому етапі, перших півроку, я особливо не пам'ятаю. Ну, це задоволення базових потреб. Їжа, сон, тобі допомагали там батьки, їсти щось, спати. Було ще 2 діток. У мене тоді ще дитина дуже маленька, друга була, рік і 2, коли загинув чоловік. І перші півроку ти взагалі просто існуєш. Потім я зрозуміла, що у мене чоловік був підприємець, він був депутатом міської ради певний час. І як підприємець було багато різної роботи, різних незавершених проєктів, які фактично результатом цього є ті зобов'язання певні, які я мусила виконати. Я вклинилась в роботу. Я почала дізнаватися, як було. Я збирала по частинкам в друзів, а що тут він робив, а як тут. Дізналася, ну, тобто, моменти підприємницькі, що треба зробити, там. І я на 1,5 року просто занурилась в роботу. Я не знаю, де в мене ті сили бралися, але я не могла собі не робити це. Я розумію, що він на мене вже поклав, або, можливо, я сама на себе поклала, що я мушу продовжити робити те, що він робив. І в серпні місяці, це з квітня, пройшло буквально 4 місяці з половиною. Я розумію, що, так як мій чоловік був президентом футбольного клубу нашого місцевого, я розумію, що і він робив турніри пам'яті покійного теж тренера. Я розумію, що я мушу робити турнір пам'яті чоловіка. Мене люди питали, як ти взагалі це зробила? Я давала інтерв'ю, я кажу, я не знаю. Ти ж тепер президент? Ну, це так дуже голосно Ну, звучить. скажи. Я президент футбольного клубу ФК Дубно. У нас є 2 команди. От. Йому вже 25 років. Він заснований в 2000 році ще татом мого чоловіка. І я вклинилась в ту роботу, я просто погрузла в всіх процесах. 1,5 роки я працювала як кролик, ну, тобто з 8 ранку приїжджала в 8 вечора. При тому, знову ж таки, підтримка батьків, мами, чоловіка, моїх Ще й батьків. нам допомагала єднання робити, Ну, це вже трішки через рік було. організовувати Коли я вже зустрічі. прийшла в себе і вже віднайшла сили допомагати таким, як я, дівчатам. Бо коли я це не могла робити фізично, як я можу з кимось ділитися енергією, коли я її сама не маю. От. І, мабуть, робота, вона мене витягла. Я дуже з багатьма познайомилась з людьми, я обросла такими новими знайомствами, багато... Мабуть, навіть не стільки робота, скільки продовження його справ. Його справи, бо я завжди шукала якогось схвалення від нього. От я хотіла, ну скажи мені, яка я молодець, я так оцього Подай хочу. знак. Коли дружина каже, а мені мій коханий приснився і каже, я навіть не думав, що ти така. І вона просто мої думки прочитала, сказала вголос, я так хочу це почути, я це шукаю в очах своїх близьких. Коли мені мама каже, доця, ну ти це зробила, і каже, я не знаю, де ти взяла сили, ти така молодець, я просто все, я поплила. Мені дуже приємно. І це ті слова, які я чекаю. Ну, звичайно, я чекаю їх від коханого. Хочу, щоб він мені, хай у вісні він мені це сказав. Не знаю, чому я хочу те схвалення. Я просто хочу для себе, щоб він мене похвалив. От. І, звичайно,
дівчатам скажу так, що вони мусять шукати себе в чомусь, в роботі, хтось піде в спорт, хтось займеться громадською діяльністю, Реалізовувати. хтось реалізується в волонтерстві. Це їхній прояв проживання горя. І кожна має себе знайти. І коли зараз ми на певному етапі, я почала знову ж таки їздити на з'їзди, знайомитися з іншими дружинами, спілкування з такими самими, як я, з тим самим болем. І я розумію, що хтось уже більший термін втратив, в когось менший, і я розумію, а я би хотіла, щоб бути на тому етапі, що вона, як вона змогла. А тепер на мене дивляться дівчата, рівняються. І я розумію, що я їм можу дати розуміння того, що ти пройдеш ці всі етапи. Вони будуть повертатися не по порядку, можна до 10 піднятися емоційно, а потім впасти до нуля, а потім впасти до мінуса і не знайти себе. А потім знову піднятися. А потім знов піднятися. Але обов'язково життя візьме верх. І обов'язково рано чи пізно кожна підніметься. Так. І бачите, виходить так, що спасає найбільше це місія, яку ти собі набуваєш з втратою. У когось це продовження його справ, для когось це знайти якусь вищу мету і в неї вкладатись. Для когось це знайти себе, реалізувати себе. І ця місія, ця мета, вона має бути більша, ніж ти сам, Так. щоб до неї тягнутися, щоб в ті моменти, коли ти вже падаєш нижче дна, щоб тобі було в що вірити, щоб тобі було за що схопитися. І коли ти реалізуєшся, ти стаєш сильнішою. Коли ти віднаходиш себе, те, чим ти хочеш займатися, це тобі дає силу, і це ти стаєш сильнішою. А вони точно нами пишаються. А вони нами пишаються. Вони точно дивляться на нас, і навіть зараз, скоріш за все, десь там в хмаринках посміхається душа. От моя, Ти це знаєш, моя. я коли давала одне інтерв'ю, на початку інтерв'ю стосовно книжки «Герої Титани», альбому пам'яті, залетів метелик. Це була бібліотека, це було таке дальнє приміщення. Вікна там не відкривались споконвіку. Я не знаю, де він там взявся. А в мене павучки з'являлись. І Всюди. потім він якось зник, його не було. А в кінці інтерв'ю він знову пролетів. І я так це зауважила, і мені, не знаю, ми, мабуть, шукаємо ті знаки, але воно не просто так. Так. Я знаю, що він чує, що він бачить. У когось бджоли, у когось собачки, у мене павучки всюди зустрічались, і я навіть подай знаки, дивлюся, вже павучок. Зрозуміла. Включався виключений телефон вночі в той період, коли плачу і задаю якесь питання, що трапилось, і включається телефон, який виключений, і він вібрує. Він рік був виключений. От як в це не вірити? Але про це ми будемо говорити на інших. Знаки звідти. Знаєте, кожна молодчинка, що хапаємося, що живемо, що про дітей дбаємо, про своїх, про інших, що допомагаємо інформаційно одна одній, що згуртувались. Іноді так, і між собою кусаємося, з ким не буває. Але я вважаю, що я дуже дякую вам за те, що ви разом зі мною говорите це зараз в цій студії, Дякую. що ми можемо передати це іншим людям. І я надіюсь дуже, що люди будуть правильно сприймати. Не сприймати за агресією, тому що ми не звинувачуємо. Ми самодостатні, ми можемо подбати про себе, ми можемо подбати про дітей, але від цих ситуацій не застрахований ніхто. Кожен в своєму житті рано чи пізно втратить. Кожен абсолютно, тому що ми люди, ми і самі помремо рано чи пізно. Але яке насліддя ми залишимо? Яку державу ми зараз формуємо? Бо держава складається із дрібниць. І це начебто підтримати когось, це начебто дрібниця для тебе. Але одна підтримка, друга, третя, 100-та, 1000-на, і ми стаємо як один кулак. Крім того, ми формуємо ту національну свідомість, яка буде далі продовжувати Рід. рід.